Справжній нічний жах для піхоти окупантів. Так головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний називає екіпаж бронетранспортерів International Max Pro 68-ї окремої єгерської бригади. Остання задача. Ми під'їжджаємо, кулеметники стріляють. В цей час гранатометники теж ще задюка добавочна. А штурмовики наші виходять, відкривається задня ряда і вони штурмують. Військові кажуть, цей американський колісний бронетранспортер має переваги за кількома ключовими характеристиками. Бойова машина. Дуже хороша. Ну, по-перше, швидко їде. Набирає швидкість, коробка автомат, легко в управлінні. Ці особливості дозволяють використовувати бойову машину як під час наступальних операцій, так і оборонних дій. Недавно були в Благодатному, завозили екіпаж для штурму. Підвозили ДК, забирали красоти, осколочні і контузії були, але достав його до медичків, то його спасли. Проте хай який ідеальний International Max Pro, без знань, підготовки та відваги наших бійців – це просто залізо. Поки екіпаж десантувався, поки що прикривали його. Перед тим, ніж заїжджати, нам підготовлювали, карту показували, де позиції, які зайняти, як заїхати, маршрут. Маршрут теж нелегкий заїхати водіям перший раз на незнайомому місці. Хай як важко, військові впевнені в своїх силах перемогти ворога. Чекайте нас перемоги. Ми свою роботу зробимо. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.